Активне сонце з аномальними температурами триватиме у липні, як вберегти шкіру і водночас запастися вітаміном Д, знає лікар-комбустіолог Артем Посунько. Дякуємо, що ви сьогодні в нашій студії, пане Артеме. Отож, температура справді дуже висока. Цього року ми помічаємо показники навіть вищі за 40 градусів. В деяких областях до 41. Тому ми повинні розуміти одразу, в який час на вулицю взагалі краще не виходити. Доброго дня, Юлія. Дивіться, у нас завжди ж ми повинні керуватися здоровим глуздом. Тобто, якщо ми бачимо, що температура вже немає стандартного такого припису там з 12 до 14 там не виходити. А ми керуємося здоровим глуздом. Тобто, якщо ми бачимо, що вже о 10-й годині вже там вже пекло, то краще на вулицю не виходити. Або якщо виходиш, то користуватися всіми засобами захисту, скажімо так, якими можна дотягнутися. Ми знову ж таки ми розуміємо, що зараз ритм життя такий, що особливо не посидиш. У нас, на жаль, не Іспанія, де є сієста, коли можна відпочити посеред дня робочого. Тому, якщо треба, то виходимо, але ні в якому разі не можна нехтувати засобами захисту, індивідуального сонцезахисту, а також, користуватися тим, чим нас захищає природа і наше місто. Тобто йти під деревами, намагатися йти в холодку під будівлями і, знову ж таки, намагатися не перебувати в жаркому середовищі тривалий час. Так, як впливає сонце на наш організм? Є позитивний та негативний вплив, і чим далі, тим більше ми чуємо від лікарів, що потрібно, щоб був у вас вітамін Д. Багато людей зараз, на жаль, мають його зовсім невеличку кількість, і ось є ще і такі перестороги. Ми спочатку ховалися від сонця, а тепер ми розуміємо, що воно нам потрібно. Насправді трошки не так. Ми ж, знову ж таки, ми не пітикантропи, які ходили без одягу і під сонцем. Швидше кроманьйонці, певно. Тому у нас не є критично необхідним знаходитись на сонці, щоб вироблявся вітамін Д. Ми, звичайно, маємо виходити, сонце має потрапляти на шкіру, але, знову ж таки, згідно з останніми дослідженнями, того рівня, який виробляється у нас від потрапляння сонця, зазвичай його недостатньо, тому, на жаль, доводиться призначати, якщо це потрібно, то призначається він в пігулках, в капсулах спеціальних. Звичайні рекомендації там по вживанню великої кількості риби, бажано жирної, і здорового харчування, з яким вітамін Д, в принципі, ми отримаємо більше, ніж коли ми трошки піджаримося на сонці. Тобто треба харчуванням краще його поповнювати, вітамінами? Так? Так, на теперішній час, згідно з теперішніми уявленнями про вітаміни, то так, недостатньо того рівня, який виробляє наш організм. Угу. Навіть якби ми так засмагали зранку і до вечора, все одно треба його додавати. Я маю на увазі, що от зараз, як рекомендувати дітям, наприклад, дорослим людям, і що нам потрібно? Чи нам треба всім здавати вітамін Д? Чи ні? Аналіз на кількість вітаміну Д. Гарне питання. Дивіться, зазвичай, коли здаєш аналіз на вітамін Д, зазвичай ми отримуємо результат, то що він знижений. Хоч ми там виходимо на сонце, хоч ми не виходимо на сонце, але він буде знижений. Тому я думаю, що в великому відсотку випадків треба пити його окремо, додавати до харчування чи пігулки, чи біологічно активні добавки, які містять собі вітамін Д. Так, кальцій, магній, Д3, там, наприклад, чи є ще такі додаткові, наприклад, як риб'ячий жир колись пили ми, так? Може допомогти? По типу того, риб'ячий жир, він трошки на інше спрямований, але от вітамін Д, це спеціальні пігулки, які, конкретно називаються, що вони містять вітамін Д. Зараз їх з'явилося, на щастя, дуже велика кількість. Якщо раніше у нас був тільки один водорозчинний в маленьких таких флакончиках, які давали дітям до одного року, то зараз у нас уже значно розширився асортимент.
ти можемо, кожен може вибрати під свої потреби і велику дозу, і не дуже велику, ну, тобто кому що потрібно. Тому аналіз, подивилися, і далі вже вирішуємо, діємо. Да, діємо. Так. Тому що вітамін D, він насправді, в нього дуже великий спектр дій, і це там не лише він впливає на мінеральний обмін, як раніше вважалося, то і в тому числі і на інтелект він впливає, тому є рекомендації зараз, щоб постійно рівень вітаміну D підтримувати на достатньому рівні. Чи може бути передозування? Все ж для тих людей, які цим питанням опікуються і дуже хочуть бути здоровими. Так, вітамін D – це є жиророзчинним вітаміном, тому його можна передозувати. І підходити до питання потрібно акуратно, використовувати спеціальні форми, які зараз є, випускаються в його водорозчинні. І, ну, знову ж таки, здоровий глузд має бути понад усім. Тобто не треба там з'їдати тижневу норму за один день і думати, що це все, я на тиждень перекрив уже свою норму. І, знову ж таки, не займатися самолікуванням, якщо це вас уже цікавить, якщо вас уже так цікавить це питання. Є сімейні лікарі, є нутриціологи з освітою, з медичною бажано, до яких можна звернутися, вони допоможуть розрахувати необхідну кількість вітаміну D в одиницях і порекомендують, який саме вид препарату лікарського засобу обрати для того, щоб поповнити запас вітаміну D без шкоди для організму, тому що передозування вітамінами D – це реальність. І, ну, була така, ну, скажімо так, казуїстика, коли це було ще в 90-ті роки, з вітамінного заводу хтось розумний поцупив пляшку з розчином, масляним розчином вітаміну D і продав його під виглядом рослинної олії. І тоді було багато випадків передозування вітаміну D, тому що, ну, люди не знали, що це вітамін, вони його вживали як звичайну олію, там пилили салат, воно і олія собі, і олія. Але там було високий рівень вітаміну D, і це була проблема. Так, ось, треба дуже обережно. З чим ми можемо захистити шкіру? От є зараз величезна кількість сонцезахисних засобів, але ж всі вони діють по-різному. Деякі такі суперефективні, вони після нанесення мають плівочку таку світлого кольору. І вона, ну, не дуже естетично виглядає, але ж, мабуть, вона захищає. Так, що повинно бути у вас на шкірі після нанесення таких засобів і як вони діють? Ну, в першу чергу, коли використовуєте сонцезахисні засоби, потрібно, ну, то, що я завжди рекомендую своїм пацієнтам, це ви купляєте не щось там на вулиці, на якихось розкладках, ви купляєте хоча б відомий бренд, щоб це був. Далі обов'язково слід подивитися, щоб на упаковці було маркування УВА, УВБ, щоб воно блокувало не лише ультрафіолет одного діапазону, щоб воно блокувало ультрафіолет обох діапазонів, і А, і Б. Далі, є два кардинально різних сонячних фільтра, це фізичний і хімічний. Хімічний – це спеціальні хімічні речовини, які поглинають сонячний ультрафіолет і знешкоджують, скажімо так, його, коли вони знаходяться на шкірі. І фізичні – це зазвичай там діоксид титану, який працює як такі мільйони маленьких дзеркал, які знаходяться у вас на шкірі і відбивають сонячне проміння, яке потрапляє. І саме цей діоксид титану, він і можна його помітити на шкірі у вигляді такого легкого білого нальоту. Ну, скажімо так, виробники дуже борються з цим, вони там потрібні його там, щоб частки були дрібніші, щоб його було менше, але повністю від нього позбутися, на жаль, неможливо. І, ну, з цим, скажімо так, приходиться змиритись, і розуміючи, що користі від цього нальоту буде значно більше, ніж естетичного, скажімо так, дискомфорту, то краще користуватися засобами з фізичними фільтрами. Також слід не забувати, що їх потрібно поновлювати кожні 2 години, і їх має бути нанесена достатня кількість. Так, а коли ми ось вже нанесли, чи будемо ми мати засмагу?
Після нанесення таких засобів? Ні, засмагу ви, звичайно, мати не будете, тому що сонцезахисний засіб, він працює як дзеркало, як я вже сказав, він відбиває ультрафіолет, і шкіра наша залишається захищеною. Але повертаючись до засмаги, ми, скажімо так, вже, я думаю, років 10, як такого поняття, як здорова засмага, такого не існує. Будь-яке опромінення, сонячне опромінення, воно негативно впливає на шкіру, на стан шкіри, і от я завжди всім своїм пацієнтам кажу, що найголовніший фактор старіння шкіри – це сонячне проміння. Тобто, нічого так згубно не впливає на нашу шкіру. Це перше. Друге, і таке найнебезпечніше – це те, що постійне сонячне опромінення, воно спричиняє розвиток новоутворень шкіри. Це може бути як банальний, скажімо так, ну, не естетичний, але безпечний себорейний кератоз, і може закінчуючи і базально-клітинним раком, і плоскоклітинним раком, які вже є небезпечні для здоров'я та навіть для життя. Отакі червоненькі плямочки, які з'являються, вони схожі на родинки, якщо їх багато, наприклад. Якщо це коричневі, наприклад, плями, які починають рости. Якщо це родинки, які змінюють свою форму, величину, і з'являються, наприклад, і коричневі, і білі, і різні. Про що це може свідчити? Наскільки це небезпечно? Знову ж таки, немає такого, неможливо навчити за такий короткий термін, як триває ваша передача, навчити всіх дерматоскопії і розпізнанню родимок, і безпечні вони чи небезпечні, родимка це чи не родимка. Тому така загальна рекомендація, якщо вас щось турбує, то в цілому в місті дуже багато у нас уже дерматологічних клінік, в яких роблять дерматоскопію, ви можете звернутися до будь-якої з них, вам зроблять повний чекап родимок, і якщо якісь будуть викликати сумніви, то або там допоможуть з ними вирішити проблему, або скерують до, звичайно, до пластичного хірурга, який їх видалить і відправить на гістологічне дослідження для того, щоб повністю переконатися, що це безпечна родимка, або якщо це небезпечна родимка, то вона має бути видалена правильно, в правильних межах. Про це також знають онкологи та пластичні хірурги, бо ми також, це така суміжна спеціальність в питаннях шкіри, то ми видаляємо, користуючись цими принципами онкології, максимально убезпечити. Так, але все ж потрібно звернути увагу, залишати в спокої питання, коли у вас з'являється величезна кількість пігментних плям, родимок і всього іншого, не можна. Так, звичайно. Якщо щось з'являється пігментне, або якщо ще більш небезпечніше, якщо воно має такий рожевий колір, або якщо це рана чи виразка, особливо на обличчі, яка негується з тривалістю більше, ніж місяць, то потрібно терміново звертатися за допомогою. Тому що поки вона маленьке, його видалити значно простіше, аніж якщо воно буде велике, там, наприклад, на повну щоку, то це тут уже без великої хірургії не обійтися. Прощайтесь, будь ласка, фрешем, пане Артеме. Дякую. Скажіть, будь ласка, як лікувати сонячні опіки? От чи бували у вас ситуації, коли доводилося таких лікувати, що люди настільки обпеклися? От ми пам'ятаємо, що там з дитинства, коли сметанкою помазали на вечір кислим молоком там чи олійкою, хто як собі міг, хто як собі уявляв, і все проходило. Можливо, від чого то проходило, можливо, від температури, можливо, ще від чогось. Але були такі народні засоби. Зараз ми знаємо, що є в аптеці дуже багато препаратів, які лікують опіки, так? Але ж не завжди люди звертаються до фармацевтів з цим питанням. Можуть і самотужки це робити. Які ваші рекомендації? Мої рекомендації використовувати сонцезахист та відповідний одяг, щоб не згоріти. Але якщо це вже відбулося і ви бачите, що шкіра почервоніла і пече, то, в принципі, можна наносити, в першу чергу, зволожуючі крема, не треба там шукати якісь спеціальні, там ганятися там запінками чудодійними. Якщо у вас є вдома гарний зволожуючий крем, особливо має бути зволожуючий, тому що деякі люди думають, що дитячий крем зволожує, але насправді не всі дитячі крема так роблять. Беремо зволожуючий крем, наносимо. Для того, щоб зменшити больові відчуття та печіння, можна випити знеболювальний засіб. Банальний парацетамол, який є у кожного в аптечці, у відповідному дозуванні. Якщо це не допомагає, якщо ви відчуваєте, що біль підвищується, якщо розвиваються набряки, особливо на обличчі та на голові, якщо ви бачите, що продовжується
лихоманка, вас починає трясти, то краще звернутися в лікарню, за потреби вам назначать більш активне лікування. Ну і знову ж таки, побачивши вживу, краще дати рекомендацію, аніж через об'єктив камери. Звичайно. Пане Артема, чим небезпечні сонячні опіки у дітей? Ну, у дітей небезпечні тим, що зазвичай у дітей вони розвиваються на всьому тілі, тобто це буде повноцінна, ну, опікова хвороба буде розвиватись, тобто це буде інтоксикація, це буде висока температура, лихоманка, діти будуть капризувати, відмовлятися від їжі, від пиття, а це в даному випадку категорично не можна робити, тому з дітьми особливо уважно треба ставитись, якщо ви бачите, що дитина сильно обгоріла на сонці, якщо вона вся червона, то не чекаємо, не граємося, звертаємося до лікарні і там уже будете отримувати всю необхідну допомогу, ну, за потреби. Або просто, якщо, ну, щоб дитину подивився спеціаліст і сказав, що там відпоювати, обробляти там тим-то і тим-то. А як часто люди зараз звертаються? Чи стали люди більш грамотні у цьому розумінні? Ну, останніми роками, скажімо так, менше звертаються. Ну, якщо раніше це було там кілька десятків людей кожного літа, то зараз це одиниці. І так, ну, зазвичай дуже, знову ж таки, дуже небезпечна ситуація – це водойми. Коли дитина або дорослий навіть знаходиться у воді, він не відчуває, що йому так активно припікає сонце, і якщо там, ну, умовно кажучи, там поплавати півдня в басейні під відкритим сонцем, це закінчиться з дуже чудовими опіками і сонячними, і відповідними всіми проблемами, за які сказав уже раніше, тому що вода охолоджує, ми не відчуваємо, що припікає. Ще як дзеркало працює. Угу. Так, а воно ж продовжує припікати і можна отримати опіки. Також така дуже цікава, інколи, особливо у хлопців, таке зустрічається, коли перед літом батьки коротко стрижуть, ну, щоб... Ну, всім же зручніше з короткою стрижкою, а волосся перестає захищати шкіру голови, отримуємо чудовий опік, воно виглядає шикарно, потім як починає лущитися, ну... А, до речі, також... коли лущиться, чимось треба ще обробляти? Ну, і вуха, це ж мене, ну, ніс, вуха, це ж те, що найперше згоряє. Продовжуємо використовувати зволожуючі крема, наносимо їх так часто, як хочеться, не обов'язково там три рази в день і все. От як відчуваєте, що починає стягувати, отак зразу і наносимо. І чим більше буде наносено зволожуючих засобів, тим швидше буде шкіра, яка лучиться, розм'якне і зійде. Ну і знову ж таки, то, що ви сказали, вуха та ніс – це найулюбленіше місце локалізації базаліом. Це пухлина, злоякісна пухлина шкіри, тому захищаємося від сонця обов'язково. І останнє питання – це алергія від сонця. Як вона впливає на нас? І чи можна захиститися від неї? Так, буває інколи алергія на сонячне проміння, вона не так часто розвивається і вона, на щастя, вона протікає не з такими важкими симптомами і зазвичай вона купується прийомами препаратів кальцію. Але, ну, знову ж таки, людина, яка знає, що у нього алергія на сонце, вона буде використовувати сонцезахист активно, правильно і не потикатися на сонце тоді, коли не можна. От. Ну, скажімо так, псує життя, але не критично для здоров'я та для життя. Ну, ми можемо, якщо ми не знаємо, що в нас алергія на сонце ми можемо дізнатися, так, коли будемо, ну, ми вийшли на сонце, посипало, да, ну все, вже, значить, є алергія на сонце, значить, ну, треба захищати. У будь-якому випадку ми дбаємо про своє здоров'я, тому обережніше з сонцем. Ось це, мабуть, найголовніше, так, пане? Так, так, ще хотів би звернути увагу на рубці. От буквально нещодавно консультував жінку після пластичної операції на обличчі, і у неї рубці, вона ходила, радісно підставляла обличчя сонечку, їй все подобалось, і отримала пігментацію рубців. Тому це також сонячне проміння впливає на рубці негативно, вона може простимулювати їх ріст, воно може простимулювати пігментацію, тому дуже обережно, і якщо у вас є якісь свіжі рубці, не обов'язково це має бути пластична операція, будь-які свіжі рубці на шкірі, вони обов'язково мають бути закриті сонцезахистом.
Так, будемо намагатися це робити. І, звичайно ж, розуміємо, яке зараз активне сонце. Тому захищаємося. Дуже дякую вам, пане Артеме, що ви сьогодні з усіх боків розглянули це питання. Звичайно, є ще багато індивідуальних питань, які залишаються у кожної людини, але то потрібно і вирішувати так само. Але ж для усіх загальна рекомендація – це бути дуже обережним і використовувати усе те, про що ви сьогодні говорили. Артем Посунько, лікар-комбустіолог, був сьогодні у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.